Клавіші просто неба у Дніпрі під пішохідним мостом, що веде на Монастирський острів, поставили фортепіано. Такий інструмент на вулиці у нас з'явився не вперше. На відміну від попередніх, цей не має жодної патріотичної символіки. Утім, активно привертає увагу перехожих. Дніпряни пробують грати та кажуть, такі музичні арт-об'єкти надихають взятись за вивчення нот. Увидел пианино, мне стало интересно, что это такое. Такие инструменты будут развивать нашу молодежь. Молодежь будет стремиться поиграть, да, и может чему-то они научатся, да, и не будут сидеть во дворах, где-то в подвалах. Я думаю, нужно больше по набережной таких пианин, для того, чтобы молодежь могла подходить и играть. Мне так понравилось.